Міністерство соціальної політики ініціювало надання можливості купувати лікарські засоби за рахунок коштів програми «Єпідтримка» особам з інвалідністю першої та другої груп. Про це йшлося на останньому засіданні уряду. Прошу підтримати важливу ініціативу щодо надання можливості особам з інвалідністю першої та другої групи використовувати допомогу, що надається у рамках програми «Єпідтримка» на придбання лікарських засобів. У зв'язку з цим я прошу доручити Мінекономіки, Мінсоцполітики та Мінцифри у тижневий термін внести відповідні зміни до ухвали уряду від 9 грудня 2021 року номер 1272. Як відомо, згадана постанова регулює деякі питання надання допомоги у рамках програми «Єпідтримка». З кінця січня вакциновані українці віком від 60 років можуть використовувати 1000 гривень за програмою «Єпідтримка» на купівлю ліків, у тому числі онлайн. Раніше, 19 січня, Кабінет міністрів розширив дію цієї програми, тож тепер за кошти програми в аптеках вакцинованим пенсіонерам можна придбати виключно лікарські засоби. Не можна тільки купувати препарати із недоведеною ефективністю. Біологічно активні добавки чи медичні прилади. Також за рішенням уряду з 7 лютого гроші за вакцинацію зможуть отримати підлітки від 14 років, які мають дві дози щеплення. Розширився і список бізнесів, що підпадають під проєкт. Гроші можна буде витратити на освітні курси для себе чи своєї дитини, спортивні товари, канцтовари, шкільне приладдя та друковану продукцію. Ігор Безкровний та Євген Клочко, Харківські звістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.